У класах порожньо, а на термометрі 10 градусів. Так в Худяківській школі буде ще тиждень, пояснює директорка школи Ганна Сивець. Каже, місяць тому тут вийшов з ладу газовий лічильник. У нього влучила блискавка. Коректор уже відремонтований, а лічильник буде відремонтований лише на наступному тижні. Поки це все буде встановлено і підключено газ, тиждень школа буде навчатися на дистанційній формі. Мама першокласниці Юлія Похвала телефоном коментує своє ставлення до дистанційної освіти. Моя дитина пішла ще тільки у перший клас, і якби залужується основа під оцю всю освіту. Ми учимо, потрібно за цей рік навчитися читати, писати, рахувати. Ми всі батьки, ми вчимо з ними, стараємось допомогти, якісь там домашні завдання. Але школа є школа, і реальне спілкування вчителя із дитиною, і все це дисципліна, все це не порівняти те, що є вдома. Відремонтувати швидше не виходить, каже Микола Бас, голова Леськівської громади, до якої входить село. Ми ж зразу його відправили на ремонт, але це ремонтується на заводі і його трошки не встигли відремонтувати до початку опалювального сезону. Поки персонал школи працює у верхньому одязі, говорить секретарка Альона Ножка. Працювати трошки холодно, але можливо. Ми працюємо в гнучкому режимі. Альона Ножка додає, аби не заважати дітям, коли ті повернуться до школи, паралельно розпочали і ремонт даху. За тиждень зроблять чималий шмат роботи. Нині зняли шифр і частково замінили дерев'яні конструкції, розповідає працівник школи Григорій Ляшко. У них вже там нанесена плюнка, та що вона частково, волога не проникає, не собирається конденсат на металі, який буде вже тоді покрівля буде нова наноситися. Ну і оброблятимуться протипожежної безпеки, там спеціальний розчин. Будуть оброблятися дерев'яні конструкції, які знаходяться на криші. Капітально школу не ремонтували 62 роки, а заміну даху чекали з 2007-го, додає директорка. Були такі моменти, коли у кабінетах і в коридорах другого поверху протікала стеля, ми ставили відра, горище вкривали плівкою поліетиленовою, щоб захистити від дощу. Тому ця потреба назріла давно вже фактично. Аби замінити покрівлю, замовили проект і провели тендер. Його загальна вартість – 1 286 000 гривень, розповідає Микола Бас. На ремонт покрівлі в школі це використані залишки освітньої субвенції, яка виділяється державою на утримання педагогічних працівників шкіл. І залишки за 2019 рік. Згідно тендерного договору, ми оплачуємо 30% від вартості проекту. Остальне виплачується по закінченню робіт. Зі слів Гани Сивець, планують завершити ремонт покрівлі до 30 листопада, а діти повернуться до школи 9-го. Тетяна Зозуля, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкащина.